Антиізраїльський марш у День перемир'я у Великій Британії розгорівся скандал довкола пропалестинського протесту, який проводять у День вшанування загиблих у світових війнах. Ветеранські організації називають цю акцію зневажливою до пам'яті полеглих. Уряд попереджає про можливі заворушення. Чому ані уряд, ані Скотланд-Ярд не змогли заборонити проведення протесту, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Вже зовсім скоро цю дорогу у середмісті Лондона перекриють, бо сюди прямуватиме колона протестувальників. Очікується, що це буде найбільший пропалестинський марш від початку війни за участі близько мільйона людей. І якби це був будь-який інший день, протест пройшов би без особливої уваги. Вже тричі захисники Гази виходили на кількатисячні акції у Лондоні. Але сьогодні в Великій Британії вшановують День перемир'я. Це одна із найважливіших дат Україні. 11 година 11 дня 11 місяця – час закінчення Першої світової війни. Цю подію в країні вшановують двома хвилинами мовчання, згадують усіх полеглих в двох світових війнах. Традиційно в День перемир'я також відзначають службу ветеранів, тож напередодні маршу і прем'єр-міністр, і міністерка внутрішніх справ, і депутати, і ветерани закликали організаторів перенести протест на інший день. Їхній головний аргумент – гучні марші та можливі безпорядки зневажатимуть пам'ять загиблих. Багато моїх побратимів трагічно загинули, захищаючи життя мусульман в Іраку та Афганістані. Особисто я просто хочу можливість у спокої, мирі, з гідністю і шаною згадати своїх друзів. Я думаю, що більша частина британців хотіла б такого ж. Я не вважаю, що цей марш має відбутися. Якщо парламент чи уряд не можуть заборонити цей марш, не мають таких повноважень, то Скотланд-Ярду це цілком під силу, якщо є серйозна загроза виникнення заворушень. Втім, поліція не знайшла підстав для заборони протесту. На попередніх акціях все проходило більш-менш мирно, хоч і не без інцидентів. Загалом на трьох кількатисячних мітингах арештували 200 учасників, тоді як за один понеділок, приміром, за грати потрапило 219 протестувальників проти використання нафти. Поліція вже показала минулі рази, що вона не бажає виконувати закон, який забороняє людям носити маски, забороняє расистські вигуки. Якщо поліція не зможе адекватно реагувати на цей протест, то дуже вірогідно, що виникнуть безпорядки. Особисто я, британська громадянка, не рада такій ситуації. З претензіями до Скотланд-Ярду виступила навіть міністерка внутрішніх справ Суела Брейверман. Назвала акції антиєврейськими та звинуватила поліцію в упередженості. Мовляв, офіцери значно поблажливіші до пропалестинців, аніж до праворадикалів чи націоналістів. Тим паче, що серед учасників ходи будуть завзяті прибічники терористичної організації «Хамас». Отже, ми побачили, що тисячі людей вийшли на вулицю після масового вбивства євреїв. Це була найбільша втрата єврейських життів з часів Голокосту. А протестувальники викрикували заклики до стирання Ізраїлю з карти світу. На мою думку, є лише один спосіб опису цих маршів. Вони марші ненависті. Втім, заклики, які виголошують на акціях протестів, у Британії вважають вираженням свободи слова. Це дійсно провокативний крок – проводити протест у День перемир'я. Але бути провокативними не суперечить закону, і це, без сумніву, зверне ще більше уваги на протест. Так само немає злочину в тому, щоб бути нешанобливими, як би цього не хотіли деякі. Організатори маршу запевняють, що пішли на зустріч владі і змінили маршрут, щоб не перетинатися із церемонією вшанування загиблих. Але переносити його на інший день не збираються, навіть попри скандал. Цей день – це вшанування пам'яті тих, які служили, захищаючи наші демократичні свободи і спосіб життя. Це демократичні свободи, за які ми боролися. Включають в себе право на протест. Це хіба нацисти забороняли протести? І невже це не найкращий день, щоб закликати до припинення війни? Адже це день перемир'я. Невже уряд не розуміє, що цей день символізує припинення війни? Коли ми пригадуємо жахіття війни, втрату життів та зобов'язуємося зробити все, щоб ці жертви не були марними.
Втім, тепер можливість заворушень на цьому марші ще більше зросла, бо скандал вже привернув увагу праворадикалів та ісламофобів. За останніми дослідженнями, 48% британців воліли би заборонити пропалестинську ходу в День перемир'я, і лише 18% виступають за її проведення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».